8:30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр», випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Проект «Поліцейський офіцер громади» сьогодні презентують на Хмельниччині, яка стала однією з перших областей України, де його запровадять. Презентуватиме проект голова Національної поліції України Сергій Князєв у Хмельницькому університеті управління та права в 11-й годині. О півдні на Майдані Незалежності працівникам поліції області вручать ключі від службового автотранспорту, повідомляє прес-секретарка головного управління Нацполіції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, проект «Поліцейський офіцер громади» – це продовження впровадження реформи поліції, мета якого – тісна взаємодія поліцейських з жителями громад. Проект стартував на Дніпропетровщині 2 місяці тому. Наші кореспонденти працюватимуть на презентації, тож детальну інформацію про проект ми дізнаємось від них в наших випусках новин о 17, 19 та 20:30. 19 порушень законодавства у сфері охорони водних біоресурсів за тиждень виявили інспектори рибоохоронного патруля в області, повідомляє начальник Хмельницького рибоохоронного патруля Андрій Полудняк. За його словами, у рибалок порушників вилучили 19 заборонених знарядь вилову риби загальною довжиною 427 метрів та конфіскували 45 кілограмів риби, найбільше карася сріблястого, окуня й коропа. Останній рейд патруль здійснював на Південному Бузі та річці Ікопоть на території Летичівського та Старокостянтинівського районів. У всіх випадках інспектори склали протоколи за частиною 4 статті 85 «Грубе порушення правил рибальства». Сума збитків склала 1 972 гривні. Нагадаю, зараз на водоймах заборонено виловлювати раків. За це порушення передбачаються штрафні санкції. Блукаючі острови плавають озером Солонча у Чумаровецькому районі. Про це розповідає бібліотекарка села Шидлівці Чумаровецького району Лілія Давидова. За її словами, коріння різних трав, сухий очерет та верби переплилися настільки, що островами можна ходити. Більше знає Михайло Жила. Від буревію в озері Солонче поблизу села Вікторівка зірвало острів з трави та очерету, котрий ріс на торф'яній устілці, каже Лілія Давидова. Сильний вітер подув з 5 на 6 вересня 1992 року. З тих пір острів, котрий раніше був по центру водойми, плаває озером, додає Лілія. Іноді він ділиться на кілька менших, іноді вітер здуває один великий острів, каже жінка. Зовні воно схоже як ставок. Середніх розмірів площа його становить 15 гектарів, 3 метри в глибину. Живиться підземними водами. Наше озеро, ходить така легенда, що вона споріднена з водоймами Кугаєвецькі ставки, є Беркові ставки, якщо їх в народі називають, за 10 кілометрів від нас. Відбулася така, ну, стихія, відорвало водойму, по водоймі воно почало плавати. По цьому острові можна ходити, люди ходять під час, ну, рибалки. За словами старости сіл Шидлівка, Мала та Велика Зелена, Криків та Вікторівка Петра Семенишина, навісні цьогоріч в озеро на 20 тисяч гривень закупили і запустили мальок коропа. З тих пір водойма під охороною. Десь в роках 60-х, ще в нас існував колгосп, Горького хотіли, намагалися випустити, очистити чийсь ставочок. Ну, не вийшло того, що підземні води прибували і не могли нічого зробити. Потім так закинули цей ставочок, а зараз на даний час створилася у нас спілка рибаків, які запустили коропа і намагаємося відновити цей ставок, щоб була риба, було де людям відпочити. І мені приходилося ловити рибу, теж по цим з тих островах ходив, та як дійсно вони плаваючи, як вітер сильний, вони в нас переходять з одної сторони в другу, плавають острова. Ніхто з науковців озеро не досліджував, каже Петро Семенишин. За словами 73-річної жительки Вікторівки Євгени Проскової, коли сильний вітер, острів за день може перегнати за 800 метрів в інший кінець озера. Острів був великий такий, по всім ставку, до кубки тримався, і там верболози навіть росли. Трощу жали, люди палили, ну що, качки були, більше нічого таке не було. Ну, було більше острова, як води. Плаває то туди, до берега, то від берега. Плавущі зробилися ті острова і все. Озеро нікого не присихає, каже місцева жителька, 78-річна Зінаїда Шеремет. Михайло Жила, Володимир Заянчуковський. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Третій міжнародний кінофестиваль «Бруківка» відбудеться в Кам'янці-Подільському. Триватиме фест з 11 до 15 вересня. Про це новинам на Суспільному повідомив директор кінофестивалю Андрій Заєць. За його словами, цьогоріч на мистецький захід подано майже 800 фільмів зі 70 країн світу. З них понад 120 – роботи молодих режисерів з України.
Нам на фестиваль надіслано було майже 800 робіт з 70 країн світу, і ми відібрали у різних номінаціях понад 100 робіт. У нас програма буде насичена 5 днів, і всі, хто не встигли на основні покази і презентації, можуть подивитися повтор в наших партнерських закладах. Андрій Заєць додає, у рамках фестивалю заплановані покази фільмів «Просто неба», виступи музичних гуртів, зустрічі з діячами української кіноіндустрії, воркшопи від режисерів, продюсерів, акторів та сценаристів, виставки робіт художників та фотографів, панельні дискусії. Із цікавинок, які в нас буде цього року, це ніч фільмів жахів «Старій фортеці» п'ятницю 13 вересня, в рамках якої відбудеться «Червона доріжка», виступи музичних гуртів – та покази кращих фільмів жахів України та за кордону. У нас буде великий ряд воркшопів, майстер-класів, лекцій, починаючи від створення кіно до просування його на міжнародні кінофестивалі, воркшопи з складного гриму для кіно, створення костюмів та панельні дискусії з режисерами, сценаристами, продюсерами та акторами. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 13:30. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!